різні жанри, починаючи від вокалу, закінчуючи хореографією, закінчуючи акторським мастерством російською, акторською майстерністю, так? Чим він відрізняється від того всього, що є на Хмельниччині? Сьогодні є багато конкурсів, які проводять люди, приватні підприємці. Перше, відрізняється тим, що його проводить, скажімо так, держава в особі Центру культури і мистецтва. Друге, я як людина, яка до цього займалася організацією, продюсуванням заходів, повністю розумію, як зробити так, щоб це було б професійно, саме головне. Тому що не дуже приємно, коли організовують сьогодні конкурси на конвеєрі, скажімо, заробити гроші. Беруть з дітей кошти за участь, і після цього, що мені не подобається, роздають премії.